Між селами Грицанки та Антоніни Красилівського району члени громадської організації «Патріоти Красилівщини» разом із патрульними зупинили дві вантажівки з рибою. Документів на перевезення вантажу водії не мали. Активісти переконують, цей вилов риби у водоймах, що належить громаді, незаконний. От сьогодні ночі були сорвані застави, приїхали утром, рибаки облавили ставок, було задержано дві рибовозки поліцією, одна рибовозка була, одна з убіжала, заїхала в Антоніни, там скинула ту всю рибу. Знімальна група простежила за вантажівкою, яка прорвала оборону активістів. Автівка під'їхала до так званого зимівника в Антонінах і в невеликий ставочок вивантажила рибу. А ви ж її зняли, так, що в машині, так? Машині, так? На виклик приїхали патрульні. Відтак, інші дві вантажівки вдалося зупинити. Водії та їхні супроводжуючі на говірки запевняють, перевозять ними ж вирощену продукцію. Ми просто перевозимо цю продукцію, яку ми виростили, собі на заробітну плату. За перевезення вантажу без документів було складено адміністративний протокол. Працівниками поліції біля селища Антоніни було зупинено два автомобілі, які перевозили рибу. На даний момент встановлюється місце походження цієї риби, власника цієї риби і проводиться перевірка. По закінченню перевірки була дана правова оцінка даному факту. За перевезення даної риби без будь-яких документів було складено адміністративний протокол. Поліцейський запевняє, накладні на вантаж були привезені пізніше. Однак на питання, яка ж вага риби, відповісти не зміг. Яка кількість риби, ви знаєте? Да, ну, кількість риби ми не знаємо, яка. Є накладні, які будуть перевірятися. По накладних там ж є скільки? Ну, по накладним є кількість риби. Дана риба була вивантажена в місце для зберігання риби. Ну яка, про яку кількість? Про кількість ніхто її не важив. Ну, я маю на увазі по накладним. По накладним я не готов сказати. Зараз за фактом вилову і перевезення риби ведеться перевірка. Сам же живий вантаж відправлено, за словами Андрія Когоня, у зимівники, що в селі Розсолівці. Активісти району запевняють, що продовжуватимуть стежитиме за виловом риби у водоймах, які належать громаді. Ми – громадська організація ветеранів війни та учасників АТО, патріоти Красилівщини. Регулярно проводимо рейди, по виявленню браконьєрів. Оце сьогодні було задержано дві машини, які перевозили рибу незаконно виловлену. І надалі ми будемо проводити рейди і проводили для виявлення браконьєрів.